Для того, щоб. Ну, я спочатку зроблю декілька зауважень загального такого характеру, от, щоб визначити загальну ситуацію в південній операційній зоні, щоб наші глядачі мали можливість для себе хоча б приблизно уявляти, що там відбувається. Ось, противник веде переважно там активну оборону. Значить, на Маріупольському напрямку. Ну, називається Волновахсько-Маріупольський, от Бердянському, на Токмацькому, Мілітопольському і на Кримсько-Таврійському. Це по лівому берегу Дніпра. От, в основному він веде там активну оборону, тобто намагається не допустити просування Збройних сил України, передових їх підрозділів у складі декількох угрупувань оперативно-тактичних по зазначеним напрямкам. От, основний зараз епіцентр подій змістився, скажімо так, на Кримсько-Таврійський напрямок, от, тому що, скажімо, на Токмацькому напрямку там хоча йдуть досить такі жорсткі напружені бої, але вони там не, скажімо так, не перевищують тактичний рівень. Тобто там все відбувається в тактичній зоні. От, певні події відбулися на Волновахському напрямку, там противник спробував черговий раз активізуватися. От, послідовно у декілька етапів. Ось, ну і в районі, скажімо так, по Старомлинівка, це на Бердянський напрямок, він проводив декілька контратак по рубежу приютне завітне бажання там в напрямку на північ, намагаючись створити собі більш зручні тактичні умови для утримання Старомлинівського району оборони. Ось, ну, якщо конкретно казати, то, скажімо так, перспективи, скажімо, нарощування, скажімо, обсягів якихось або темпів, скажімо, зміни ситуації, поки там не проглядається на цих напрямках, сторони поступово переходять до такого позиційного протиборства, от, на тактичному рівні. От, головним сенсом дій противника, наприклад, на найбільш перспективному в цьому сенсі напрямку на Токмацькому було, значить, утримання першої позиції головного рубежу оборони між селищем Новопрокопівка і Вербове. От. Ну, якщо трошки збільшити мапу, то ми побачимо. Да, це район вклинення Збройних сил України. От. І не допустити просування з півночі наших передових підрозділів в районі Нестерянка і Капані. Це от на фланзі два селища там. Так. Ти правильно показуєш. От. Певні події відбувалися і в смузі оборони, скажімо так, 35-ї армії, це Пологівський напрямок, це трошки правіше, вище. От, да. Там в зв'язку з тим, що 177-й полк окремої морської піхоти 58-ї армії вибув на Кримсько-Таврійський напрямок, от, там противнику довелося розтягувати трохи бойові порядки. От, в смузі оборони 35-ї армії там оперує 38-ма мотострілецька бригада противника, 69-та окрема бригада прикриття. Вони, 64-та, вони, значить, прикривають Пологівський напрямок. В першу чергу вздовж цієї дороги, яка, бачиш, йде з Оріхова на цей Мимопологі. Там є селище Новопокровка. Бо я не бачу. Ось Новопокровка. Ага, так, от в цьому районі противник намагається утримати свої позиції.
От, там, там в нього є певні складнощі, тому що Збройні Сили України передають підрозділи їх, діючи трошки південніше цього населеного пункту, мали просування вздовж цієї дороги, да, на у бік Пологи. Ну і в районі Дорожнянки там йшли бої. Да, очевидно, що були узгоджені дії як з півночі, так і з заходу. От. Ще варто сказати, що противник провів певну ротацію своїх сил засобів на Токмацькому напрямку, перемістивши з Бердянського напрямку 136-ту окрему артилерійську бригаду зі складу 58-ї армії. От ввів її у смузі оборони 42-ї мотострілецької дивізії. Замість цілого ряду батальйонів цієї дивізії, які, ну, по суті, втратили боєздатність або знаходились на рівні вже критичному втрати цієї боєздатності, вони там зі складу 71-го мотострілецького полку, 70-го, вони принаймні три батальйони вивели з цього напрямку, які були близькі до, скажімо, втрати боєздатності критичного обсягу. От, і замінили 136-ю мотострілецькою бригадою підрозділами, тому що з Бердянського напряму, тому що, наскільки очевидно, наскільки я так розумію, командування російське вважає той напрямок більш-менш сталий, да, це велика новосілка і туди на Старомлинівку. Угу. Так, от звідси туди в бік вклинення вони перемістили 136-ту бригаду. От, що ще? Значить, на Волноваському напрямку в районі селища Мікільське, це такий там, значить, по напрямку Новоглидар. Це для противника, для нас це Волноваський напрямок. Да, там противник спробував північніше селище Мікільського, да, наступати в районі селища Шевченкова. Там є Шевченко. От, пробитися на північ, обійти Вугледар зі сходу. В черговий раз це не вдалося противнику. Передовий підрозділ Збройних сил України зберігає свої позиції в районі Володимирівки, там на північний захід від неї. От, неподалік від околиць, а Володимирівка, як ми розуміємо, це там вже шлях на Волноваху. Ну, противник явно намагається зайти на тили цих підрозділів, які в районі Володимирівки знаходяться наших. Це такий, наскільки я розумію, задум тактичний. Тепер давай перемістимось в район Кримсько-Таврійського напрямку, туди лівіше, на захід. Значить, і обговоримо, що там відбувається. Так, більше туди, глибше, до Херсону ближче. Значить, там, а тепер зробити трошки крупніше. Назви. Так, кажи, що куди там. Ні, ще зроби. Там же ж не він, Херсон. Mm-hmm. О. Значить, на сьогоднішній день Збройні Сили України визнали офіційно, що вони передові підрозділи їх ведуть бойові дії вже на лівому березі. Тобто, по суті, мають плацдарм. От, в першу чергу це стосується, ну, я по, скажімо так, по порядку буду перераховувати, як вони з'явилися, ці плацдарми тактичні. Перший з'явився в районі Антонівського автомобільного мосту, це там по напрямку на Олешки, так. От, потім в районі Антонівського залізничного мосту, це напроти селища Придніпровське, там таке є. Mm-hmm.
І потім по напрямку на Кринки. Це вверх, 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 вверх. Ще там от козачі лагері проїдеш, і там будуть зразу Кринки. Ага. От, ага. Так, значить, ну, очевидно, що ці дії були, ну, узгоджені по часу і місцю. От, очевидно, що от той напрямок, який ближче до Олешки, там противник намагається не допустити, скажімо, з'єднання, укрупнення цих плацдармів тактично в більшій. От, і в районі Кринок там очевидно, що передові підрозділи Збройних сил вже знаходяться в селі. Ну, по певній інформації, вони навіть контролюють центральну частину села. От, і противнику не вдається поки ну, ні, жодним чином ніяк не ліквідувати, не звузити цей плацдарм ваговим чином. От, він, звісно, реагує на ці події, на ці дії активні з боку Збройних сил України. От, там розгорнулася 70-та мотострілецька дивізія складу новосформованої 18-ї армії противника, 144-та окрема мотострілецька дивізія складу 40-го армійського корпусу. Там же діє і 205-та окрема мотострілецька бригада 49-ї армії. От, цілий ряд з'єднань 22-го армійського корпусу складу тієї ж самої 18-ї армії. Там, по суті, зараз відбулося такий перехід, скажімо, основної ролі з 49-ї армії 18-ї, тому що до складу 18-ї армії увійшов 22-й армійський корпус кримський, який на цьому напрямку діяв. От, плюс 70-та мотострілецька дивізія. Костя, можна я одразу уточнююче запитання тобі поставлю? Дивися, ну, от ти часто дуже називаєш там ці всі підрозділи, та? Зазвичай там, ну, в більшості люди... Це не підрозділи, це частини з'єднання. Підрозділ – це батальйон. Так, частини з'єднання. Скажи, будь ласка, от вони... Наскільки ці частини з'єднання, наскільки вони, ну там, я не знаю, підготовлені, мотивовані, от є в тебе якась інформація про їхній стан всередині? Тому що ми з тобою дуже часто говоримо про, називаємо ці там частини з'єднання. Там дуже, дуже, дуже різний, скажімо так, склад. Є частини укомплектовані більш-менш там, під 80% десь щодо особового складу, основних типів і видів ОВТ, ну, озброєння військової техніки. От. А є, які наполовину являють собою, ну, скажімо так, достатньо спірні формування у сенсі їх боєздатності. От. Тому, ну, скажімо так, от якщо стосовно цього напрямку, то 70-та мотострілецька дивізія – це новосформована дивізія. Там зафіксовано принаймні два її мотострілецьких полку, але ще один і танковий полк, ну, там не об'являлися. Очевидно, що мотострілецька ця дивізія 70-та була введена в бій, ну, по мірі формування, тобто противник вже вводить ці резерви, ну, як, наскільки вони більш-менш відповідають там нормам і стандартам щодо боєздатності, він починає вводити. Я, до речі, ну, не про південну операційну зону, я сьогодні писав пост там в огляді, своєму згадав, навів приклад 239-го танкового полку противника зі складу 90-ї танкової дивізії, які він перекидає зараз на Авдіївський напрямок. Ну, я там не вів приклад, наскільки цей полк, він називається полк, 239 танковий полк, а він, наскільки він укомплектований, по суті, він являє собою танковий батальйон, а не полк. Тобто, одну третину від штатної чисельності, ну, там, поселений двома мотострілковими ротами, арт-дивізіоном, от, зведеним.
От і такого ж роду формування оперують і на цьому напрямку. Ну, до речі, зараз противник формує на території Криму дві мотострілецьких дивізії 46-ту і 47-ту, наскільки я розумію. От 47-ма дивізія разом з 44-ю мотострілецькою бригадою, яка вже сформована, вона вже введена в бій. От там по рубежу між, скажімо, на напрямку на Кринки, між там підстанцією Каховською 750-кіловатною і дорогою, оце, яка йде там, да, це жовто, да. Ну, вона по напрямку на Кринки введена, ну, розгорнута і введена в бій. От, ну, разом з тою дивізією вона повинна складати 40-й армійський корпус. Але насправді з всього корпусу тільки одна дивізія, одна бригада тільки зараз може ввести повноцінно бойові дії. Ну, робимо висновки. Тобто темп створення, відновлення, нарощування резервного компоненту російського командування не зовсім відповідає розвитку ситуації, динаміки. Це, до речі, до тієї статті пана Залужного щодо там позиційного тупіка і таке інше. От, поки противнику вдається більш-менш стабілізувати цю справу. До речі, зараз в мережі інтернет досить жваво обговорюють перспективи цих дій активних через Дніпро передових підрозділів Збройних сил України. Чи мають вони якусь перспективу більш таку ширшу і глибоку? Значна частина, скажімо так, фахівців не впевнена в тому, що командуванню українському вдасться належним чином, скажімо так, розвити ці дії, значний масштаб, ну, хоча б досягнути оперативного масштабу. Тому що це дуже складна комплексна операція, це очевидно, тому що потрібно налагодити постачання предметів матеріально-технічного забезпечення через річку під вогнем противника. Треба забезпечити прикриття протиповітряної оборони. Очевидно, тому що противник там дуже активно діє силами оперативно-тактичної армійської авіації. Треба постійно, щоб ваші передові підрозділи мали сталість, стійкість на цих плацдармах, вони мали можливість відбивати контратаки противника, тому що противник, очевидно, буде нарощувати їх інтенсивність і обсяг з метою скинути в річку наші передові підрозділи. Я, власне, тому, до речі, вчора чи позавчора написав пост про високі бойові якості морської піхоти української, яка саме там є головною дієвою особою, так мовити, в цих діях. Ну, я і сьогодні читав, там є і, скажімо так, наші військові, які скептично до цього ставляться, вони вважають це марною витратою сили засобів з боку українського, що це робиться, ну, в якості піару там, чи з політичної якоїсь мети, не знаю. От. Ну, поки я констатую, що існування цих плацдармів і вже яку добу противник не може ніяких не ліквідувати, нічого з ними зробити, особливо в районі Кринок, бо він там найбільший за площі. Ну, очевидно, що є певні якісь складнощі. Ну, я поки налаштований скептично, так само, як і значна частина наших експертів і глядачів. По одній простій причині, що це проведення цієї операції і збільшення її рівня там на порядок потребуватиме досить введення у бій досить значних додаткових сил засобів. Я поки не бачу можливості це зробити, тому що на цілому ряді оперативно-тактичних напрямків продовжуються активні бойові дії,
сторонами. Десь Збройні Сили України наступають, атакують, противник вимушений оборонятися. Десь навпаки, наприклад, в Авдіївці, от, в районі і на Куп'янському напрямку. Більше того, є певна інформація, що противник готується до відновлення наступальних дій і по Лиманському напрямку. Там. Ну, тобто, фронт не є таким позиційним, стабілізованим, вже, де сторони могли б обходитись мінімумом сили засобів, а решту використовувати в якості якихось додаткових резервів. От для використання їх на інших напрямках. Тобто, вся ситуація динамічно поки міняється. Нехай навіть на тактичному рівні, от, але все це потребує зусиль. От. Очевидно, що обидві сторони певним чином, значить, відчувають складнощі з підтриманням обсягів кількості основних засобів ведення війни у військах. От. Є певні складнощі по особовому складу, по кількості, по штатам. От. Це притаманно обом сторонам. От в цьому сенсі дуже вагомого значення набуває можливість того, наскільки адекватно і розумно командування кожної сторін використає наявні ресурси. Mm-hmm. От щодо mm-hmm. загалом, ну, щоб підбити вже підсумок з південної операційної зони, от багато зараз, от я скажу так, версії висуваються там. Конспірології такої різноманітної, що цілком можливо, що якщо українські війська форсують на широкому фронті Дніпро, ну, створять декілька зразу плацдармів, на одному з них зможуть подолати, скажімо так, першу позицію там головного рубежа оборони противника і зможуть вийти на оперативний простір. Мені зараз це видається передчасним. Такі твердження, от, тому що я тут вже наслухався, і що вже майже все, ми вже в Крим підходимо, там вже прорвалися. Куди хто прорвався, ще не зрозуміло. От, тим більше при очевидному пануванні противника у перевазі, скажімо так, не пануванні, перевазі в повітряному компоненті, робити це буде, ну, вкрай важко. Так, очевидно, що так. Дивися, я в тебе ще, знаєш, хотіла щось питати. Ми з тобою назвали про те, що південь – тривожна стабільність. От мені, ну, мені, по-перше, якби і сподобалась ця назва – тривожна стабільність. Чому ця стабільність тривожна? Чому ти наполігла? Тому що, ну, я поясню свою думку. Чому наступ український був організований саме в південній операційній зоні? І чому противник це зрозумів і підготувався до цього? Чому наше військово-політичне керівництво з багатьох, скажімо, багатьма особами зразу анонсувало, розказувало і про Ялтинські пляжі, і про Крим, і про, ну, будь-що? От, і не вийшло. Тому що очевидно, що найбільш, скажімо так, відчутним для загальної стратегічної ситуації у війні буде результат досягнути саме в південній операційній зоні. Це зрозумів як наше військово-політичне керівництво і органи військового управління наші, відповідного рівня, так і противник. Просто противник нас упередив у підготовці до цих дій. Це зрозуміло. І було дуже, дуже зайвим було ляпати, як то кажуть, язиком попередньо. Ну, є ціла купа українських прислів на цей випадок. Не кажи го, поки не перескочиш. Ліз поперед батька в пекло і таке інше. Вони все передають сенс цього. Що не треба заздалегідь, не досягнувши результату, вже анонсувати, що ти його досяг.
Це не є, скажімо так, елементом, і щодо навіть з точки зору військового піару, військового протиборства на як то кажуть, на інформаційному фронті, хоча ну інформаційно-психологічній боротьбі, це також не є здравим елементом, грамотним. Тому що я наскільки так усвідомлюю собі, певна частина наших керманичів не розуміє, що принципи політичного або бізнесового піару вони не годяться до військової справи. Навіть в тій же самій інформаційно-психологічній сфері вони зовсім інші повинні бути, іншого характеру, обсягу і сенсу. Я наскільки розумію, частина наших керманичів просто не розуміє цього. Ну, я дивися, я так скажу тобі, наскільки я пригадую, можливо, ти зі мною не погодишся, але, по-моєму, цей весь ажіотаж стосовно контрнаступу і так далі, він йшов десь ще з західних ЗМІ і від західних міжнародних партнерів. Ну, вони, на відміну від наших, вони не насували, що це буде південна операційна зона, розумієш? Так, було таке. Але нас тут буде, ну, оцей от відтінок, скажімо так, додумайте самі для ну це стосовно росіян, де він буде той наступ, можна було залишити. Чому? А вони, наприклад, такі ж самі системи оборони створили, наприклад, на Сватівському напрямку. Ну, очевидно, що противник вимушений був організувати систему оборони на декількох, не на одному, а на декількох перспективних у сенсі українського наступу напрямку. Так, я тобі дякую. Дивися, перед тим, як ми перейдемо до другої теми обговорення, яку ми з тобою відзначили, я пропоную таки дати декілька відповідей на запитання, які вже є. До речі, друзі, я вам дякую за ваші запитання і за вашу активність у чаті і за ваші вітання. Віктор Карабедян спитає: доброго вечора, Костянтин, а де наші абрамси, чому не видно на фронті? Я сьогодні хочу вам сказати, що хтось. Я дуже дивуюсь людям, які питають мене, а де наші абрамси, а де наші там. Ну якщо б я був зараз на посаді начальника головного управління там озброєння або тилу, або ну якусь посадову особу, я би в цьому випадку не сказав би, де наші абрамси. Для чого ви це питаєте? Для того, щоб ця інформація стала публічною? Але я хочу сказати, що буквально сьогодні на одному з телеграм-каналів одного відомого військового журналіста з'явилося фото і був такий підпис. Ймовірно, це перше фото Абрамс на передовій в Україні. Тому погугліть, подивіться і заспокойтесь. Поїхали далі. Треба знати. Ну, глядачам нашим варто просто треба знати. Абрамси є. А де вони? Чого їх не видно? Там починають питати. Ну, вони є, не переживайте, вони є. Так. Дивися, ще одне запитання. І якщо я тебе попрошу відповісти на нього коротко, не знаю, чи в тебе вийде. Олекса питає: висловіть свою позицію по статті Залужного. А я вже висловлю. Угу. Я вже висловлював. Я з приводу статті Залужного, ну я там можна погоджуватися з його меседжами, не погоджуватися. Там є певні, скажімо так, спірні моменти в лапках. Я ще 2 жовтня написав, що нашому військово-політичному керівництву я цитував цей пост. Доведеться, хоче воно того, не хоче, бажає, не бажає, переглядати свою стратегію ведення війни. І ми з тобою про це неодноразово говорили. Залужний лише підтвердив, він проілюстрував там певними там цими своїми думками це загальний висновок цей. Це, ну, і це, до речі, ну, будь-який до того, що там написав Залужний, до того мог би, скажімо так, додуматись будь-який військовий. Воєнний, ну, Залужний очевидні речі написав. Ну, тому що є, в принципі, всі військові обізнані на приблизно алгоритм, як приймаються рішення у війську, в
тому числі управлінські, як вони реалізуються, як це організовується і таке інше. В чому переважно в чому причина тих чи інших невдач, все це цілком можливо. Тим більше ті військові, які безпосередньо беруть участь у бойових діях, ну, на власному досвіді можуть або Залужний правий, або не правий. Зробити висновок. На мій погляд, от в сенсі загальному стратегічному, є певні помилки в стратегії ведення війни. Ну, їх варто виправляти. Більш детально я порекомендую нашому глядачу, який задав питання. У мене у фактах газета «Факти» є така відома. Там нещодавно інтерв'ю вийшло, можна прочитати. Там я більш розлого, детально висловив цю думку. Друзі, ну я принагідно закликаю вас підписатися на пабліка Костянтина Мошовця. В описі до цього відео є посилання на телеграм-канали, на Фейсбук, і, власне, Костя там дає багато інформації такої більш детальної. Тому що ми, на жаль, під час ефіру не можемо осягнути всього за цю годину. Так, давай ще одне запитаннячко. От Олекса так само. Українське політичне керівництво також планує електоральний акт на весну 2024 року. Як це вплине на наші військові дії? Ну, я би, скажімо так, я би не називав вибори в Україні електоральним актом, як то, як в Російській Федерації, кажучи російською, з предрешеним результатом, да? Це ще, скажімо так, одна із кардинальних відмінностей між Україною і Росією. Ну, я не впевнений, що воно відбудеться, ці вибори. По-перше. А по-друге, ну, певним чином, звісно, я сьогодні перед цим нашим сьогоднішнім стрімом написав пост про вплив політичного чинника на стратегію ведення війни. Відбувається, звісно. Ну, політика не може не відбуватися, але... Справа в тому, що якщо ми розглядаємо саму ведення війни як, скажімо, продовження зовнішньої політики, саме зовнішньої, не внутрішньої, а зовнішньої, я зробив наголос на цьому, деякі мої читачі чомусь не роблять різниці між зовнішньою і внутрішньою, починають мені там глибинні цитати наводити з Клаузевіца. Я просто процитував Клаузевіца як ілюстрацію, що воно так і є, що війна – це вищий прояв зовнішньої політики, тобто між країнами. От. То вони почали мені там і Юнга цитувати, і до чого це? Ну, сенс посту зовсім про інше був. Ну, як завжди, кожен читає і бачить там то, що хоче бачити, а не то, що я мав на увазі і про що було написано, зрозуміло. Ну, от відповідаючи на питання нашого глядача, він досить важливу тему зачепив, тому що, розумієте, є тут певне протиріччя, тому що в демократичній країні, ну, принаймні, з демократично діючими законами. Політичне керівництво – це переважно виборні люди, ну, тих, яких вибирають. Вони так чи інакше залежать від внутрішньополітичної ситуації. Тому, коли між військовою доцільністю і політичною доцільністю, я маю на увазі внутрішньополітичною, стає дилема, ми не гарантовані від того, що люди приймуть рішення, ну, виходячи виключно з військової доцільності. Я так відповім. Ну, я згодний, що внутрішньополітичний фактор впливає.